Допоки у Парижі приголомшують дивовижну експозицію Ван Гога, в Україні відшукали та презентували широкому загалу останній з 8 автопортретів, мабуть, найзагадковішого митця Казимира Малевича. І хоч таке незвичне селфі було створене приблизно за рік до смерті художника, а за розміром воно трішки більше за людську долоню, саме воно вважається останньою роботою митця. Тож, яким чином картині пощастило бути збереженою та повернутися до України, дізнавалися мої колеги. Останні роки життя у працях автора геть не прослідковувався оптимістичний настрій, та й не дивно, адже Малевич потерпав від гнітючого режиму та тортур з боку влади. Режим таки переміг авангардиста, Малевич занедужав та останні роки працював у психологічно пригніченому стані. Це можна побачити із останнього його автопортрету. Ця робота зберігалася в родині товариша Малевича, поета-авангардиста Григорія Петнікова. Вона зберігалася з 34-го року до 96-го. А потім мені зателефонував мій товариш і сказав, що донька Григорія Петнікова потребує грошей на лікування і хоче продати цей автопортрет Малевича. Я пам'ятаю, що сума була декілька тисяч доларів США. Спочатку колекціонер скептично розмірковував, мовляв, у достовірності роботи автопортрету потрібно упевнитися. Усі сумніви історика зміг відкинути один лист, написаний товаришу Петнікову, де Малевич ототожнював себе з Карлом Марксом. Він дійсно виглядав на той час як Карл Маркс. В нього була борода, в нього було волосся. Він вже написав на самому портреті, що коли я йду по вулиці, то діти кричать: «Он, диви, Карл Маркс пішов». Хоча батьківщиною митця була Україна, його мистецького спадку тут залишилося обмаль. У час, коли Малевич потерпав від репресій, його роботи не зберігалися навіть у родині чи серед друзів. Усі праці були залишені за кордоном, де час від часу митець проживав. На жаль, на цій виставці не була представлена жодна робота Казимира Малевича, оскільки їх в Україні не так багато. І те, що у нас з'явилась така можливість показати цей невідомий, новознайдений портрет Казимира Малевича, це надзвичайна подія. Наразі автопортрет набуває популярності як в Україні, так і за її межами. Достовірна робота митця друкується у книгах мистецтва та журналах за кордоном. Велику увагу автопортрету приділили американські мистецтвознавці, але надалі картина буде залишатися у колекціонера. А поки поглянути в очі великому творцю можна у мистецькому центрі. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».